Натюрморт, пейзаж, природа, архітектура та жанрова фотографія – це 5 тем, у яких автори представили свої роботи. Сьогодні ми відкрили виставку 6-го київського весняного фотовернісажу. Організатором цієї експозиції є Київська організація Національної спілки фотохудожників України. Участь у конкурсі взяло 50 авторів з України, а також з-за кордону, які подали на розгляд журі велику кількість фотографій. Але були обрані 62 світлини 27 авторів, які отримали дипломи салону. Сьогодні на виставці представлено 56 робіт з цих 62 нагороджених. Хмельницький – друге місто, де представлено фотовернісаж. Вперше його побачили у Києві. В експозиції – кольорові та чорнобілі світлини. Вся фотографія прекрасна по-своєму. Якщо це є якась макрозйомка або натюрморт, то її краще передати в кольорі. Якщо це жанрова фотографія, портрет, то вона більш гарніше виглядає, якщо вона чорно-біла. Переглянути світлини прийшли хмельницькі фотографи. У нас зараз весна така трішки хмурна, дощик іде, всі вже втомились, хочуть сонця. Сонце є на фотографіях. Вітамін Д, будь ласка, ось він є. Найдіть можливість побачити красу, яка поруч з вами, весну. Жінки гарні, жінка і весна – це теж асоціація. Вийшов два дні назад після дощу, вже під вечір, і побачив капельки дощу на листях, на квітах. Взяв фотоапарат, пішов і познімав. Ціла фотосесія вийшла, ну і за якусь годину стільки наснімав, і дуже гарно було. Я хочу сказати, що за хорошим снімкам не треба їздити кудись далеко, можна її знайти під ногами. Красота в нас під ногами, тільки треба її побачити. Переглянути фотовернісаж можна до 8 червня. Тетяна Ворожцова, Дем'ян Цегольник, новини Поділля, Центр.